Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Поговорили з Володимиром Омельяном, який зараз проходить реабілітацію і відновлення після поранення на фронті. Нагадаю, що це колишній український дипломат і міністр інфраструктури, про те, що відбувається у війську і в тилу. Поговорили про корупцію, про прес-конференцію президента, про справжні справи на фронті, про забезпечення і про лікування. Ви зараз у шпиталі, де одужуєте після поранення. Ми, звісно, всією редакцією вам бажаємо стати швидше на ноги. Можете розказати, що трапилось? Ну, насправді це війна. Тобто моя ситуація не є якоюсь унікальною. Я з батальйоном перебував на Куп'янському напрямку. Після, скажімо так, вдалої оборони наших ліній, коли ми могли на окремих напрямках перейти в наступ, росіяни нічого краще не змогли придумати, як знищити пункт управління, і вдарили по ньому двома кабами, керованими авіаційними бомбами. Слава Богу, що вони не точні, тобто вони впали в десь 20 метрах від нас, трошки захистила будівля. Я прийняв на себе більшу частину осколків, які летіли в цьому напрямку, де ми були. Побратими постраждали легше, тобто їх там засипало цеглою битою з будинку поруч, там уламками неметалічними. От я відбувся, вважаю, легко, бо після кабу там виживає небагато людей. Переломи в ступі, там два місця пробитої ноги і десь там плюс-мінус 10-15 осколків по всьому тілу, більшість яких, я сподіваюся, витягли, тобто там без внутрішнього проникнення. А як відбувалася евакуація, стоп-пункт, де ви в лікарні, якщо не секрет? Ну, кожна евакуація – це нерви, особливо важко, коли ти на передку, бо, скажімо так, попри всі запевнення, вона відбувається не дуже швидко. В моєму випадку це було швидше. В мене з собою завжди тактична аптечка. Я намагаюся, скажімо, там час від часу поновлювати пам'ять, де що лежить і як цим користуватися, бо це теж дуже важливо, не просто там раз вивчити там чи запам'ятати, а це регулярно повторювати. Мабуть, це мене і врятувало від там великої кровотечі, бо прийшовши до себе після вибуху, я бачу, що є наскрізні рани, які затампував, затягнув. Потім повитягував трохи побратимів, то що зміг не допомогти. І далі вже комбат підхопив мене, який прибіг на місце. І це була така доволі кумедна ситуація, коли я там підсибував на одній нозі, він натягнув з іншого боку і паралельно по рації віддавав команди нашим підрозділам, що йде робити. Ну, комбат врятував, так що йому велика подяка. Я пам'ятаю, як, скажімо, наближені до влади деякі писаки писали, що ви формально не служите, тобто ви тільки формально служите, а насправді нічим військовим не займаєтесь. Ну, це, я думаю, прекрасна відповідь їм. Чим, яка ваша позиція в армії, чим ви безпосередньо керуєте, чи як воюєте? Ну, ви знаєте, зараз нам включає ситуацію, що Банкова спробує розіграти сценарій, що Омелян поламав два капи хороших росіян. Та, от. Але в мене позиція була завжди одна і та сама. Тобто, перебуваючи на різних посадах, я займався плануванням, логістикою і забезпеченням в тій частині, що я міг знайти і допомогти підрозділам, які перебувають на фронті. На превеликий жаль, попри всі гучні заяви влади, що у нас всього достатньо, виробництво для війська зростає в десятки, сотні, тисячі разів. Це далеко від правди, насправді повна брехня. Не вистачає критично досі як і дронів, які досі переважно забезпечують волонтери, окрім там елітарних підрозділів чи там дуже розкручених підрозділів. Не вистачає ребів. Ну, приміром, у моєму підрозділі, моєму батальйоні, який виходив на Запорізький тоді ще напрям, кількість ребів від держави була нуль. Так само кількість ребів від держави була нуль, коли ми завершили якраз 25 серпня свою роботу на Куп'янському напрямку і перейшли на Сумщину. По багатьох інших засобах я навіть не буду згадувати. Та, тобто машин як не було, так і немає. Це проблема наша, війська, волонтерів, українців, але чомусь не влади. Що стосується багатьох інших засобів, це та сама ситуація. Ну, а коли я чув, і наші побратими мої чули, що в нас покращилася ситуація з БК,
змінами, снарядами, це викликало просто гомеричний регіт, бо, ну, окей, я вже можу відкрити цю таємницю, коли на бригаду, на добу, видається 6 мін 120-х на всю смугу оборони. Ну, вибачте, про що ми можемо говорити? Це просто підла, нахабна брехня щодо забезпечення війська. І коли ми чуємо дуже тривожні новини з сходу України, з Донбасу, так воно в першу чергу зумовлено трьома об'єктивними факторами. Відсутність належних ліній фортифікації, про це проговорили вже всі. Мала кількість особового складу, бо елітні бригади найкраще кинули, власне, зараз на Курський напрям. І третє – це відсутність БК. Тобто, якби в нас була достатня кількість засобів ураження і амуніції до них, то, повірте мені, ситуація була б кардинально інша, і росіяни, попри те, що вони повністю ігнорують правила війни і збереження свого особового складу, вони би не змогли наступати таким чином, як наступає сьогодні. Українці в тилу, особливо за кордонами, впевнені, постійно слідкують за тим, що відбувається на фронті, читають зведення, дивляться мапи, слухають заяви. І от насправді навряд чи так можна зрозуміти, що там відбувається насправді. Мене ще цікавить, знаєте що, пишуть про те, що це ж новобранці, яких мобілізували, зараз перекидають в тому числі на схід, і вони начебто не підготовлені до таких боїв, які там відбуваються. Ви зустрічались, до вас підрозділ приходили, нові люди, які от якраз там з весни, наприклад, потрапили в військо. І який рівень підготовки і мотивації? Поки що, на жаль, ми не отримали поповнення, хоча критично його потребуємо, бо, ну, я, мабуть, не можу про це говорити, але, скажімо так, воно не відповідає потребам і можливостям бойового застосування батальйону станом на сьогодні. У нас дуже часто є випадки, коли генерали рухають прапорці на картах, а з БЧСу люблять викидати графу, де йдеться про реальну наявність особового складу. І тобі здається, що ти пересуваєш батальйон там чи бригаду, а насправді це в кращому випадку дві роти. Та? Бо попри те, що там, приміром, там, беремо там комплектність батальйону 40-50%, що від 573 складає там 300 людей, генералу здається, що це 300 піхотинців. А насправді з цих 300 людей 70 людей – це штаб, 30 людей – це логістика. Ще близько 100 людей – це рота вогневого забезпечення, взвод або рота БПЛА. І серед цих людей, зокрема БПЛістів, які раніше полюбляли випиляти просто піхотинцями та, чи РВПшників, там теж мають бути водії, там теж мають бути люди, які займаються документацією цих підрозділів. Тобто це не 100% бійці. І потім в такому випадку залишається з цих 300 людей, в кращому випадку 100 піхот, яка при інтенсивному застосуванні і постійних, як в нас там було, 5-6-7 штурмів на добу, ну, люди виходять зі строю доволі швидко. У нас дуже мала кількість загиблих, бо комбат беріг людей і береже далі, але в нас багатько поранених. І це об'єктивна реальність. І це ще дуже добра ситуація в порівнянні з іншими батальйонами, бо попри весь тиск ворога, ми не здали своїх позицій, ми трималися до останнього, застосовуючи всі засоби, попри розповіді окремих генералів, що для чого витрачати міни і снаряди в недорогі, краще от витрачайте тільки 5,45, бо він дешевий, його купа в достатній кількості. То ми прикривали піхоту з усіх засобів, що ми мали. І FPV, і скиди з дронів, і міни, і снаряди, які могли будь-якими способами дістати. Бо коли немає піхотинця, рубіж оборони тлачить. Ваші колеги і ви, військові, ви слідкуєте за тим, що відбувається в тилу? Наприклад, там обговорювали удари росіян по інфраструктурі, які відбулися ось нещодавно. Слухаєте там прес-конференцію Зеленського, про політику сперечаєтесь? Звичайно, що доходять ці новини, хоча, чесно кажучи, коли на фронті в тебе немає банального часу на телемарафон, і доволі обмежений час на соцмережі, але тим не менше базові речі про те, як героїчно Офіс Президента відбував наступи чеченців в центрі Києва,
ми читали. Ну, ми розуміли, що в цей час ми прохолоджувалися, відпочивали в окопах, поки йшли такі кровопролитні бої на Печерську. От, ми бачимо, що кожного божого дня відбувається черговий гучний корупційний кейс з представниками влади, яких викривають. Ми бачимо, що для представників влади взагалі немає проблеми, коли навіть вони раптом заарештовані, внести за себе заставу в десятки, а то й сотні мільйонів гривень. І начебто все нормально. Тобто гроші у людей є, і це не останні гроші. Ну і ми бачимо взагалі, що відбувається з економікою країни. Коли наші родини просто замість підтримки з боку влади отримують переслідування з боку влади щодо підприємницької діяльності, щодо намагання змінити щось на краще. Тобто ці всі перекоси відверто турбують і відверто дратують. І я думаю, що з таким підходом ну не кожен з них доживе до суду. Ми продовжимо розмову з Володимиром Омеляном буквально за кілька секунд. Просто нагадаю про те, що нам дуже потрібні ваші вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на канал Спецпроекти і ставайте нашими спонсорами. 100 гривень на місяць, всі посилання в описі відео. Ми всі розуміємо, що ми зараз впливати на владу жодним чином не можемо. Ви через те, що ви військовослужбовець і, відповідно, заборонено політичною діяльністю війську, і це, я впевнений, правильно, ми, як суспільство, яке в тилу, раніше на такі виступи влади реагували Майданом. Але ми і це не можемо зараз зробити через те, що, по-перше, під час війни Майдан – це на користь ворогу, по-друге, через те, що, знову ж таки, військовий стан і ніяких політичних акцій проводити не можна. То що нам робити з владою? Ви все правильно кажете. Ми займаємося самоцензурою, але в підсумку ми отримуємо такого інфантерібль, так? Владу, яка абсолютно розбещена, яка не має рамок і не має межі. І користується моментом для максимального особистого збагачення. Ми вже це все, до речі, переживали свої історії. Те саме було за часів Януковича. Менш відверто і не настільки тупо було за часів Кучми. Коли нам робили красиву телекартинку і розповідали, що там сивочолі мужі думають про стратегії, чи дбають про кожного українця, чи чують кожного, а в той час банально ставали мільйонерами і мільярдерами. З вірогідністю 99% я впевнений, що саме це відбувається станом на сьогодні і зараз. І ну, я не думаю, що ми можемо далі себе стримувати і не запитуватися, бодай, в публічному просторі. Так де оці цей мільйон дронів? Куди поділися десятки мільярдів гривень на їх закупівлю? Так паляниця існує? І це знову чергова полюція? Бо про українську ракету, що ось-ось кудись полетить і щось вдарить, ми вже чуємо добрий рік. Тобто кожні два місяці якісь є анонси, що я не можу про це говорити, але ми пройшли випробовування. Ну, товариство, вона або існує, або її немає. І вона має бути не в кількості один, два там, чи десяток екземплярів для виставок, чи потішних запусків, приурочених до якоїсь знаменної події, а в кількості десятків одиниць щодоби по території Російської Федерації. Цього немає. І цього не буде в найближчому сажному майбутньому. Треба віддавати собі цьому війну. А чому цього немає на третій рік війни? Ми ж не якась африканська держава, яка стріляла луком зі стрілами і тут отримала кремнієві рушниці і починає гатити окупантів. І держава своїми космічними технологіями, з розвинутим ВПК, з науковою базою. Все те, що іншим країнам треба вкладати десятки років і десятки мільярдів доларів, щоб створити з нуля. А ми це мали готово і відновити не змогли. Чи не хотіли? Отут, до речі, дуже цікаве питання. Насправді, що відбувається? Тому питання ставити ми повинні і маємо повне право. Притягати владу до відповідальності публічно, не якимось балаганом про татарова і чеченців, чи якимись незрозумілими історіями про саміти миру, які невідомо коли будуть, як будуть і в кого вони там будуть. А предметно, хлопці, пройшов тиждень, що ви зробили? Пройшло 2,5 роки,
Чому успіхи тільки керівника антимонопольного комітету, низки народних депутатів і деяких інших товаришів, які раптом опинилися на лаві підсудних? Чим ви займалися? Це не хтось вкрав з команди. Це ти, як керівник команди, не проконтролював свого підлеглого. Ти міг його не проконтролювати з двох причин. Або ти дуже зайнятий чимось іншим, про що ми весь час чуємо, що навіть немає часу на уряд. Або, насправді, ти учасник цієї злочинної схеми і отримуєш від цього так само особистий зиск. Допомагати війську потрібно не тільки безпосередньо війську, а й в лікуванні. От ви після поранення тепер маєте ще й досвід лікування, як військовий. Ми допомагаємо з командою в рятоківцівку. Це така програма, яка займається лікуванням поранених. Допомагаємо ПДМШ, які займаються евакуацією. І тому знаємо багато історій, насправді, з проблемами, з якими стикаються наші військові, наші поранені, наші герої, коли потрапляють у лікарню. Ви, звісно, менеджер, і відповідно, я думаю, що у вас мозок працює таким чином, що коли ви бачите, що можна робити по-іншому, у вас одразу виникають ідеї відповідні. Після поранення і от лікування ви бачите, що можна було б змінити в системі охорони здоров'я, там в системі реабілітації і так далі? Ну, дивіться, я просто, от ви вже задавали було це питання, я не до кінця на нього не відповів щодо шляху евакуації, і це, до речі, пов'язано, що можна змінити в контексті кожного пораненого бійця, як краще можна зробити. Те, що я помітив, перший етап евакуації – це завжди дуже складно. Тобто це переважно відбувається пішки, дистанція може бути від 500 метрів до кількох кілометрів. Якщо ти ходячий, то ти там спираючись на побратимів якоюсь дошком дебаєш, як було в моєму випадку. Якщо ти лежачий, то ще більше проблема, якщо йде, якщо відбувається бойова ситуація і йде обстріл з боку ворога. Далі наступний етап, те, що я бачив, первинка, вона, в принципі, для такої базової зупинки кровотечі і визначення загального стану пацієнту спрацьовує нормально. Ти потім поступаєш на евакуаційну машину, де в кращому випадку є якісь системи для підтримання життєзабезпечення. Насправді це переважно або якийсь пікап, або якийсь джип переобладнаний, бо він занадто близько до фронту. І ти поступаєш на стабілізацію, так званий стабіль. Так? Там, що я був приємно вражений, що менше так у нас було, було дуже сучасне медичне обладнання. І, в принципі, доволі фахово підготовлені лікарі, які визначають чітко, які проблеми, можуть не все помітити. Бо це потік, там поступає дуже багато різних поранених. І ясна річ, коли в тебе степінь там середня чи легка, то тобі менше уваги, аніж тяжкому хворому. І це теж логічно. А от далі відбувається хаос. Хаос, в першу чергу, з документами, бо, наскільки я розумію, передача особових справ пацієнтів, вона досі так не врегульована до кінця. Щось ведеться в електронному варіанті, щось ведеться в суперпаперовому варіанті. І тут бажано все-таки перейти на єдиний формат, бо це буде зручніше лікарям, вони менше витрачатимуть час на заповнення цих всіх формулярів. Друге питання щодо лікування самого хворого. Ну, скажімо, ті шпиталі, де я був, вони не зовсім мотивують продовжувати службу війську, так, м'яко кажучи. От, тому що коли ти перебуваєш в палаті 15, 20, 30 людей, і медичний огляд, який ти отримаєш, ну, він доволі формальний, болить, не болить. Якщо дуже болить, то скажіть, ну, така собі історія. По-третє, є цікаво, з чим я теж стикнувся. Я вирішив на третій день перебування в лікарні поміняти лікарню і намагався з'ясувати процедуру, як це відбувається. Спершу мені сказали, що це неможлива історія, що це тільки там ледь не через командування, там мають прийматися рішення бікбосами і все інше. Потім все-таки після довгих розмов, з'ясовувань, спілкувань з побратимами, які це вже раніше робили, виявилось дуже все просто. Тобто ви маєте повне право як військовослужбовець поміняти клініку чи обрати ту, яку ви би хотіли лікуватися за вашим профілем поранення чи хвороби. Для цього ви пишете відмову в
наявній клініці від лікування у них. Ця клініка, куди ви хочете потрапити, пише направлення на вашу військову частину, комбат. Якщо погоджує, ви отримуєте направлення на руки і від'їжджаєте туди або евакуаційним потягом чи іншими засобами наданими державою, або власним транспортом, або просто звичайним потягом. От це можна було би внормувати і одразу всім пораненим пояснювати з самого початку, щоб не було нервів. І плюс ще цікава така історія, бо в моєму випадку в мене там середньої тяжкості рани. Коли в тебе легкі, то ти просто проходиш лікування 2 тижні в лікарні, потім 2 тижні в якомусь санаторії. Чому не відпустити солдата додому? Одна два ці тижні реабілітації. Хтось це пояснює, що він може втекти в СЗЧ. Вибачте, але якщо він поранений вже, ну, не найкращому настрою, його тримають невідомо де, відірваним взагалі від спілкування світом, і він там має лікуватися чи реабілітовуватися, то він звідти тече в СЗЧ точно. Бо там якраз доступ відкритий, там вийшов за двері і вільний світ перед тобою. Якщо навпаки дасте йому можливість відпочити з рідними за ці 2 тижні реабілітації, ви отримуєте назад мотивованого солдата, який відчуває, що батьківщина про нього думає. Тому є, скажімо, такі моменти, ті, що я особисто пережив, і які можна покращити. Я думаю, що там є маса інших речей, які стосуються і забезпечення, і фінансування, і кадрового складу, але це тематика довгої іншої розмови. І схоже на те, що ці покращення можна зробити швидко і практично без грошей. Це просто питання адміністрування. Теоретично так, але бачите, що концепція Офісу простих рішень, вона зламалася доволі швидко. Тому тут все це має бути продумано, і щоб під час якоїсь зміни не отримували ще гіршу ситуацію. Тому це я розповів як те, що я відчув на власній шкурі, та? І що мені здається логічним змінити, але це має бути нормальна дискусія з фахівцями. Можливо, я щось не так зрозумів, або, можливо, я там дивився на місяць очима військового, а треба очима науковця чи медика подивитися. Українців продовжуються оці емоційні гойдалки, то все пропало перед Курською операцією, потім ми перемагаємо під час наступу на Курську, і потім знову все пропало, коли зараз там читають оці про провали оборони, наприклад, Покровську. Що тил, і не тільки тил, може зробити, аби сили оборони наближали перемогу України? Чим ми ще можемо допомогти? Вимагати від влади говорити правду і займатися роботою, а не маніпуляціями чи брехнею. Дуже проста історія. Бо ми можемо займатися файн-тюнінгом купу разів і на купі напрямків. Але коли базові установки радіостанції поламані або неправильні, ви якісний контент від неї не отримаєте. Тому тут критична проблема зараз, щоб влада чесно пояснила, що відбувається. Бо коли цього пояснення немає, появляються конспірологічні речі. От, наприклад, я особисто вважаю Курську операцію безумовним політичним успіхом. Але я чув багато вже конспірологічних теорій, які стають ледь не, скажімо, таким базисом чи фундаментом, що це було зроблено з єдиною метою, щоб відволікти наші сили з донбаського напрямку, і росіяни могли абсолютно спокійно, безболісно проламати там нашу оборону і займати по 3-4 населені пункти за добу, як вони це роблять потім останніх тижнів. Ну, я сподіваюся, що ця конспірологія не має під собою реального підґрунтя, але мене дуже тривожить необізнаність президента України, який на прес-конференції нещодавно заявляє, що інтенсивність боїв на Покровському напрямку зменшилась. Це відверта брехня. Вона не зменшилась. Навпаки, наростає, і те, що зменшилося, так це у нас. Дякую вам величезне. Щиро від команди бажаємо вам швидкого одужання і дякуємо за те, що ви робите для України. Дякую, Сергію. Переможемо. Дякую, що додивились. Це прекрасне місце для того, щоб написати коментар, поставити вподобайку, підписатися на канал Спецпроєкти, якщо ви досі не підписані, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві інтерв'ю. Ну і ви можете підтримати нас грошима. Всі посилання в описі відео – це спонсорство на YouTube, PayPal, Patreon та інші. Відповідно, таким чином ви підтримуєте україномовний якісний продукт.